4 дні в Україні зникне аналогове телебачення. Національній раді з питань телебачення і радіомовлення сьогодні вкотре нагадали українцям про перехід на цифрові технології. Водночас в деяких областях аналогові передавачі поки не вимикатимуть. Тимчасово можуть залишити аналогове мовлення на кордоні з Росією, де великі ризики інформаційного впливу країни-агресора, в анексованому Криму і в зоні проведення операції об'єднаних сил. Ще один виняток можуть зробити до 2019 року для місцевих каналів, які поки не отримали частот для цифри. Національна рада закликає українців не чекати до останнього і завчасно обрати кабельне, супутникове телебачення або ж купити цифровий тюнер. Все, що потрібно знати глядачам, розкаже Василь Саф'янюк. В Україні розпочинається відключення аналогового ефіру. 1 серпня він зникне в Києві та Кіровоградській області. З 1 вересня – в решті областей. Вже за 4 дні в Україні зникне аналогове телебачення. У профільній Нацраді вкотре нагадали українцям. Перехід на цифрові технології буде точно, тож варто поспішити. Шановні глядачі, купіть або тюнери, не тягніть до останнього, бо 31 числа ви включите телевізор і побачите чорну картинку. Або підіть, купіть тюнери. Або подумайте і вам підкажуть, яка є інша технологія. В останній місяць літа від аналогового сигналу вже відмовилися у столиці та Кіровоградській області. Тоді вимкнули 60 передавачів. Експеримент пройшов вдало. Абсолютна більшість вчасно перейшли на цифру. Тож із початком осені вимкнуть ще 1000 передавачів. І глядач від того тільки виграє, бо сигнал стане якіснішим. Незабаром відключення аналогового ефіру. Телебачення змінюється. Змінюйся разом з ним. Водночас у деяких областях аналогові передавачі поки не вимикатимуть. Так Нацрада просить уряд, аби там дозволили залишити аналогове мовлення на кордоні з Росією, де великі ризики інформаційного впливу країни-агресора. Також хочуть, аби таке ж телебачення транслювалося і в тимчасово анексований Крим, і на всю зону проведення операції об'єднаних сил. Ще один виняток, можливо, зроблять до 2019 року і для місцевих каналів, які поки не отримали частот для цифри. У профільній асоціації сподіваються на таке відтермінування. Але водночас вважають, потрібно вирішувати це питання комплексно. Приміром, додати уже існуючий перелік 32 каналів ще 4 місцевих. Багато місцевих мовників фактично будуть знищені, якщо вимкнути аналог просто зараз. Це прохання Кабміну звернути цього разу увагу на побажання Національної ради, на їх рекомендації і все ж таки продовжити строк для місцевих мовників до кінця року, хоча б принаймні до кінця року. Загальнонаціональні телеканали переконані, цього разу цифри таки бути, адже все необхідно вже зроблено. І головне, глядачів попереджали неодноразово. Ну і в цілому ми вважаємо, що процесс сейчас идет правильно, достаточно был объем информирования, и страна готова к отключению аналогового сигнала 1 сентября. Водночас у Національній раді з телебачення і радіомовлення закликали українців не чекати до останнього дня і завчасно подбати про свої кольорові екрани. У глядачів є кілька варіантів дивитися улюблені програми. Підключитися до кабельного, обрати супутникове телебачення або ж купити цифровий тюнер. Не зволікай. Підключись до кабельного чи інтернет-телебачення, цифрового ефіру або супутника. Василь Саф'янюк, Олександр Терновий, Факти, ICTV.